Зайшов у супермаркет по буханочку хліба, а вийшов з двома пакетами. Знайома ситуація. І сьогодні ми розповімо, як зберегти свій гаманець від зайвого схуднення. Витрачати все більше і більше коштів нас змушують спеціально навчені люди – мерчендайзери. У своїй роботі вони використовують знання з практичної психології. Мерчендайзер одного з київських супермаркетів погодився нас таємно проконсультувати. Задля уникнення можливих неприємних ситуацій голос героя змінено. Ми використовуємо різні средства для привлечення покупателів. По-перше, якщо ви, звісно, не скуповуєтесь на місяць, ніколи не беріть із собою візочок, бо можемо не втриматись і заповнити його якомога більше. Іноді і зовсім не потребом. Кошику буде достатньо. По-друге, звертайте увагу на всю полицю, бо найдорожчі товари розташовані на рівні наших очей та рук. Существует определенное понятие – золотая полка. Это полка, находящаяся на уровне глаз. Ее выкупают определенные фирмы, которые размещают там свой товар. Естественно, из-за этого на этой полке товар стоит дороже. Если вы хотите купить товар более дешевый, вы должны совершить некоторые действия, опустить свой взгляд на более нижние полки. Ну і до найголовнішого. До супермаркету краще ходити зі списком, тому що повсякденні товари, такі як хліб та молоко, розташовані у дальньому кутку супермаркету. І поки ви до них дійдете, є великий ризик кинути у кошик щось непотрібне. Узкие проходы – это тоже не экономия места, это сделано специально для того, чтобы вы не могли разминуться с другими покупателями, тратили больше времени на рассматривание товара, это заставляет вас больше покупать. Будьте обережні при виборі товарів і завжди звертайте увагу на строк придатності. Зазвичай продукти предпенсійного віку розташовані у першому рядочку на полиці, а ті, що свіжі, ховаються позаду. Доброго ранку, дівчата. А скажіть, будь ласка, от ковбаса вона до сьогоднішнього дня, це вона вже пропала? Добре, що ви її знайшли. А чого ж ви її не знайшли? Тому що не співали. І от начебто і все. Ви підійшли до каси. Але і тут на нас, покупців, вже зачекалися надійні капкани мерчендайзерів. Дрібні цукерки, шоколадки та жувальні гумки, які ви не планували придбати, можуть ненароком опинитись у ваших руках. Тому не витрачайте час на розглядання полиць. Краще почитайте строки придатності на товарах або підрахуйте приблизну суму ваших покупок. Тепер ми знаємо набагато більше. Якщо правильно використовувати ці поради, зможемо вберегти себе від зайвих витрат та зробити поход до супермаркету комфортнішим.